Голова Верховної Ради України провів зустріч із федеральним президентом Австрії. Європа посилює військову підтримку України. Законопроект про мобілізацію. У Верховній Раді планують перекрити лазівку для ухилянтів. Парламент планує удосконалити правові норми, що регулюють питання місцевої демократії. Понад 1300 житлових сертифікатів обмінено на нове житло за програмою «Євідновлення». Ісландія внесла до парламенту п'ятирічний план підтримки України. Питання безпеки та підтримки України в умовах російської агресії обговорять спікери парламентів під час двосторонніх зустрічей. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук розпочав робочий візит до Республіки Австрія з метою участі у конференції спікерів стратегії Європейського Союзу щодо Дунайського регіону. Питання європейської інтеграції України та підтримки нашого шляху до членства в ЄС сьогодні обговорили під час двосторонньої зустрічі спікер парламенту Руслан Стефанчук із федеральним президентом Австрії Олександром ван дер Беленом. Також Стефанчук наголосив на потребі щодо автомобілів швидкої допомоги, протезування поранених та допомозі в реабілітації захисників і захисниць України. Сторони також порушили тему гуманітарного розмінування. Руслан Стефанчук зі свого боку висловив сподівання на продовження допомоги з боку Австрії у цій сфері. Законодавчі зміни, які зробила Україна на шляху до відкриття перемовин, обговорив спікер українського парламенту із федеральним спікером партії «Зелених» Австрії Вернером Кохлером. Важливою залишається і подальша політична та експертна підтримка Австрії, резюмували політики. Європейський Союз займає лідерську роль щодо підтримки України, адже вважає її частиною власної безпеки. Відтак, більшість безпекових угод наша країна підписала саме з європейськими країнами. З огляду на російську агресію, вони збільшують фінансування сектору безпеки і оборони. Зокрема, це такі ініціативи, які проявила Чехія, коли зібрала для української армії снаряди поза межами Європейського Союзу. Європейські країни будуть збільшувати фінансування сектору безпеки і оборони і там дійдуть до 2%, так як це там має бути для країн НАТО. Дуже важливо було виділення і голосування, так, прийняття оцих 5 мільярдів спільного військового бюджету. Робота над законопроєктом про мобілізацію триває. У Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки шукають прийнятну формулу забезпечення людей з інвалідністю необхідним доглядом. При цьому має бути перекрита лазівка для ухилянтів, коли доглядачам людини оформляють відразу кілька осіб. Деякі ухилянти просто знаходять людей з інвалідністю, так. І у одного однієї людини з інвалідністю може бути 9, умовно кажучи, доглядачів. Ну такого не має бути. Тобто ми зараз шукаємо формулу, має бути одна людина, яка доглядає за людиною з інвалідністю. У законі не має бути і дискримінації між аспірантами контрактної та бюджетної форми навчання, переконаний нардеп. І як тільки законопроєкт буде збалансовано, він потрапить у сесійну залу Верховної Ради України. Мешканці громад зможуть контролювати свою владу, а також брати активну участь у вирішенні місцевих проблем. Таке передбачено в комплексному законопроєкті щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який парламент готує до ухвалення в другому читанні. Відповідно до правових новацій, громадяни самі визначатимуть, як їм жити в громаді, куди і на що витрачати гроші з місцевих бюджетів. Новий документ, зокрема, зобов'яже владу на місцях затверджувати статут територіальної громади. Це так звані правила співіснування мешканців, які проживають на одній території, де чітко будуть прописані права і обов'язки кожної із сторін. Це ті закони, які передбачаються бути прийняті в рамках впровадження плану України. Ну і звичайно те, що саме хотіла підкреслити, що розробка і ухвалення даного законопроекту свідчить про те, що і державна влада, і громадське суспільство працюють над розвитком демократії, не дивлячись на воєнний стан. Будь-який голова громади має зрозуміти, що чим активніше він працює з громадянами, тим легітимнішим виглядає будь-яке рішення, яке ухвалює громада в очах безпосередньо мешканців цієї територіальної громади. Тому я думаю, що загалом новели правильні. Перехідний період до 27-го року, напевно, теж правильний. Понад 1300 житлових сертифікатів українці обміняли на нове житло за програмою «Євідновлення». На сьогодні кількість використаних сертифікатів зросла на 75%. За пошкодження приватного будинку виплачують до 500 000 гривень, а за квартиру – 350 тисяч гривень. Наразі погоджено майже 47 тисяч заяв на таку компенсацію. Це більше ніж 4,9 мільярдів гривень. Усі гроші надійдуть на цільові рахунки людей. За статистикою, більша частина цих виплат витрачається на будівельні матеріали. Також програма «Євідновлення» надає можливість українцям вибирати населений пункт та вид житлової нерухомості, що сприяє новим перспективам для тих, хто втратив свої домівки через військову агресію РФ.
Вже подано більше як 11 тисяч заяв і сформовано понад 4,3 тисячі житлових сертифікатів. Із них 1310 обміняно на нові домівки. При цьому найчастіше сертифікати обмінюють на житло у Київській області, на другому місці Київ, а третє місце ділять Харківська та Миколаївська області. Крім того, відпрацьовується алгоритм компенсації за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Також створюються технічні можливості для виплат людям, які відремонтували пошкоджене житло власним коштом. Уряд Ісландії вніс у парламент п'ятирічний план підтримки України. Він передбачає імплементацію та підтримку української формули миру, повернення всіх українських полонених. Зокрема, офіційний Рейк'явік долучився до IT-коаліції та розмінування. В обох випадках ведеться активна робота, а для більшої взаємодії в цих коаліціях з'явився акредитований дипломат Ісландії в Україні. Перше – це адвокування нашого вступу до НАТО. І ми отримали запевнення на всіх рівнях, що Ісландія, як держава-засновниця Альянсу, буде адвокувати наш вступ до НАТО. Друге – це широка імплементація та підтримка української формули миру.